Извини. Да что ты? Я не знаю, что интересно. Всім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і вчора вийшло таке довгоочікуване інтерв'ю з Тіною Кароль. І цифри сьогоднішнього дня 5, 15, 25, 35. В 5 хвилин я маю намір сьогодні вкластися, тому що немає про що там довго балакати. 15 років вона на сцені, 25 січня в неї день народження, і 35 рочків стукнуло. Ювілей! І давайте все ж таки розбиратися, які таємниці вона розкрила, чому Слава Дьомін wasted. І хто в завершенні даного інтерв'ю? Поганий, хороший хлопець, дівчинка. Вриваємось в інтриги, скандали, розслідування. З днем народження, діва! Шлях би трафив той адреналін у моніторі. Сьогодні саме час розібрати саме відверте інтерв'ю, яке вийшло 23 січня з Тіною Кароль на Слава Плюс. Слава Дьомін його бере, це Радіо Люкс ФМ. Так, я трішки переплутала вчора і позавчора, але вчора до мене дійшли плітки, що дане інтерв'ю вже розбирають на цитати. Ну, в отрілі те, що на що я потратила свої 52 хвилини, які цитати звідти брати? Постоянно обновляюсь. Типа, постоянно ко мені заходять нові коди і обновляємо систему. Тому давайте без лишніх балачок розбирати, скільки правди пролунало з вуст діву і що нового ми дізналися, тому що завдяки сторінці і взагалі фан Тіні йому пощасливилося зустрітися з Тіною, тому що не так багато вона дає інтерв'ю. Я знаю, що в мою сторону всяке звучало. Перші 5-10 хвилин це взагалі балачки про різдвяні історії, ну то якби актуально, коли різдвяні історії, але точно не в інтерв'ю про Тіну Кароль і з Тіною Кароль. Ну ладно, проїхали. Забули про різдвяні історії, переходимо до Тіна в житті. Ну, Гугл запитує, давайте запитаємо і у Тіни. Тіна в житті, їж, молись, кохай. Тому що, як і багато зірок, вони віддають цю енергію на сцені, а вдома якби мовчуни. І я теж у відео віддаю свою цю енергію. Неймовірно, ненавиджу говорити по телефону. Не общаючийся, інтровертна дівчинка. Отак от. Але вона мріє щезнути, як Майкл Джексон. Тобто, щоб не знищити свою кар'єру, а в певний пік просто піти. А вона може піти, коли подорослішає Веня. Перестать бути так активно, працювати мої нейронні сеті. Я критикую себе завжди. Знаючи, як працює Тіна і які чутки до мене доходили, то коли ти працюєш із Тіною, ти начебто потрапляєш у ад в музиці, і це не завжди веселище та творчість в пеклі. Я критикую себе завжди. Я переслушую записи, пересматриваю виступлення, коректирую інтонацію. Подружка моя, мілая подушка, говорить Тіна на даній хвилині, але якби секунду назад ти говориш, а на що мені жалуватися? Я не жалуюсь, ну зачем? Тобто ти говориш, у тебе все в житті ок, ну як, ну не набувай ок, якою би ти людини не була життєрадісною, позитивною, ну все рівно в тебе є раз в місяць або раз в квартал пік, коли потрібно поридати і комусь пожалітися, ти можеш мовчати, і навіть, як вона сказала, в мене є друзі, з якими я можу мовчати, і є побалакати це знайомі, ну багатьох є, як твій друг, та людина, з якою тобі просто комфортно мовчати. І це справді друзі. Ну і подушка, звичайно, найкраща подруга. Жінка повинна поплакати. Ну, якби ми знаємо, що любий артист любить поставити на рекламу в Ютубі свої кліпи, назбирати мільйони переглядів, 10 лайків і 5 коментарів. Є у нас такі самі багаті артисти в Україні. Але в чому різниця, як вона говорить, що ти накручуєш собі лишні лайки, а далі і не продаєш квиточків? Нева, тому що потім концертний зал і білет чіки не продався. Знаєте, це мені нагадало історію про Джері Хіл, яка збирала свій перший сольник у Києві, і квиточки не продавалися, і через сторіс вона розказувала про свою біду, а зараз намагається продати квиточки у Василькові. Тому давайте допоможемо Джері продати квиточки і довести всім, що у Василькові можна зібрати зал. Спаси нас. Далі Тіна та син. І я не должна хотіти. Це історія про батьків, які намагаються в своїх дітях виховати або досягнути того, чого не змогли досягнути вони. Ну, що з того, що буду хотіти я? Пусть він хоче. Але далі вона говорить, я вже знаю, ким він хоче стати. Тобто Веньямін ще не знає, ким він хоче стати. Тут вона говорить, я за нього не вирішую, він сам повинен любити ту справу, якою займається, але знає, ким він хоче стати. Ну, якби...
Ну, мені зрозуміло. Ким він хоче стати? Ну, це я хочу. Найгостріша тема, звичайно, найцікавіша всім прихильникам Тіни Кароль. Тіна Кароль та Дан Балан. Чи є в них кохання, чи трапилася хімія, і чи є почуття? Так, можливо, трапилася хімія під час запису дуету, але під час голосу, як сама прокоментувала Тіна, а між ким мало статися кохання? Ну, не між Даном та Дімою. Звичайно, сценаристи якби написали свою історію, що кохання має бути і мають світитися очі між Даном та Тіною. І це зараз продовжується у 10-му сезоні. Якби відповіді лунають з вуст Тіни. Підтримуєш ці праздні розмови, я вам перевела. Я весь час теж. Ну і скажіть, що вона не жива людина і не любителька рекордів, лайків та переглядів. Так, неймовірно велика і могутня фан-база в Тіни Кароль, тому що би ти не зробила, що би ти не випустив з ім'ям Тіна Кароль, це набирає шалених переглядів, лайків та підтримки. Тому, коли збирали запитаннячка для Тіни, звичайно, їй стало цікаво. Це рекорд, скільки запитань для мене прийшло. А вибрали найцікавіші. Молодці. Те, що всім хотілося знати. Могло би так інтерв'ю все пройти. Їх було багато? Дуже багато. Це якийсь у вас один із рекордів? Вам дуже цікаво знати, чи є там любов, Дан, Тіна, Кінгуруш, чи немає. Ну, якби відповідь на 50-й хвилині, 57-й секунді. Заводіть отношення ради піара. Нормально. І після почутої відповіді на те, що Дан Тіна – це чудовий, вдалий піар, і аналізувавши все інтерв'ю, всі мої потрачені 52 хвилини на це інтерв'ю, я хотіла надихнутися, але я просто отримала підтвердження тих слів і тих інтерв'ю, які раніше давала Тіна. Нічого нового я не дізналася, нічого гострого він від неї не витягнув, тому що були запитання про алкоголь, про допінг на сцену, але про гітариста, ну всім цікаво знати, що там з гітаристом. Ця історія не розвинулась. Не розвинулась історія, ну можна було б запитати не те, що ти вживаєш алкоголь перед виходом на сцену, як ти ставишся до кайфу у житті, до алкоголю, до травички, до інших наркотиків. Завжди алкоголь, навіть, ну, мені подобається там просто посидіти, пообщатися, там, давайте коктейль вип'ємо. Подобається, чому? Що в тебе в особистому житті, які плани? Ну, все, що цікаво людям знати, звичайно, з ким спить, що їсть і що, якби, вживає зірка. На ці питання, окей. Ізвіні. Серйозно? А для чого ми тут всі з вами зібралися? Щоб отримати нову дозу чогось нового, що можна буде справді розібрати на цитати. Да що це? Я не знаю, що це. Інтересно. Якби Славі не допомогли всі прихильники Тіни Кароль, і в нього випав шанс отримати ексклюзивне, унікальне інтерв'ю в дів української сцени, але він цей шанс кинув псу під хвіст. Просто хайпу нуль. Так що тут волноватися нічого. І даний шанс профукано, затверджено Кірс. Дякую вам, що подивилися даний випуск. Обов'язково залишайте свої коментарі, хто зирив, які ваші враження після перегляду. Лайк, дизлайк, підписочка, якщо ви ще досі не підписані. Ай-яй-яй, прутиком по попочці. Мене звати Нателла Кірс, і я сьогодні біжу на фільм «Віддана». Так, і готова в кінці слухати трек «Вільна». Я сьогодні вже, до речі, двічі послухала. Скільки ви слухали сьогодні цей трек? Я двічі. А ви більше чи менше? Хейтерам привіт і всім тим, хто залишається зі мною, і вас стає все більше-більше. Лавки!